новинами з України у студії відкритого новини і з вами Вікторія Вахрушина. Починаємо новий робочий тиждень разом. Далі про головне на цю годину. Вислухають, порадять, заспокоять. У Дніпрі в дитячій лікарні відкрили четверту локацію простору для родин «Спільно». «Спільно» – це неформальна освіта та розвиваючі заняття для дітей і консультаційна та юридична підтримка для дорослих. У разі необхідності спеціалісти перенаправлять сім'ї у кризі до фахівців, допомоги в яких вони потребують. Тож, поки батьки вирішують нагальні питання, дитина може відвідати майстер-клас і чомусь навчитись. Наприклад, дізнатися, що таке міна безпека – поліпити чи помалювати. Всі послуги безкоштовні. Проєкт «Спільно» реалізується у Дніпрі благодійними організаціями у співпраці з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни. 14-річна Софія – переселенка зі Слов'янська. У медзакладі зараз на лікуванні, а паралельно ходить до дитячого простору «Спільно». Малює, ліпить і спілкується з психологом. Через війну, каже дівчина, всі знервовані і напружені, бо не знають, що станеться наступної миті. У кожного зараз є якісь проблеми. Кожен переживає, кожен усвідомлений в цій ситуації. І всім дуже важко. Я вважаю, що всім потрібна допомога психолога. Порада з питань, як заспокоїти себе, як триматися. Є якісь навіть там фізичні вправи, які вона мені розповідає, вправи на дихання, на заспокоєння. І вони дійсно працюють, мені допомагають. Психолог допоміг відволіктися і заспокоїтися і доньці Юлії. Вони з Марганця. Дівчинку 9 лютого поранили осколки від снарядів, якими російські окупанти вгатили по мирному місту. На місці, де 11-річна Серафима отримала рвану рану руки і поранення шиї, ще кілька днів була її кров. Нині дитина поступово оговтується, але на неї ще чекає операція на руці. Їй дуже подобається на індивідуальних заняттях знаходитися з Наталією, з психологом. Подобається займатися з Наталією і з Ольгою, виходить, грати в ігри різні. Навіть я присутствувала і в шахмати, і в шашки ми грали, нас учили. І ліпили ми, виходить, з воздушного пластиліна, причому ліпили лівою рукою. Всі. Щоб Серафіма не обиділася, ми всі працювали лівою рукою тільки. Права ручка пострадала, вона і працювати не може. Україна, давай слово таке складу. Україна? Так. Да. Давай. Давай, ми це все прийдемо. Молодець! Перша є! У дитячому просторі розраджують та займаються із дошкільнятами. Повторюють абетку, складають слова, малюють і дивляться мультики, які потім обговорюють. Обов'язковим є вивчення мінної безпеки, різноманітна діяльність. Також це особистий простір дитини. Якщо дитина хоче усамітнитись, побути сама, зайнятися тим, чим вона хоче, будь ласка, ми не обмежимо в цьому. Ну, я, коротше, переграла, або нічия буде, понімаєш? Може, нічия. Проєкт «Спільно» – це частина програми дитячого фонду ООН для підтримки українців, які постраждали від війни. Мета – виявити та своєчасно відреагувати на потреби родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, надати допомогу і в разі потреби перенаправити до інших фахівців. Наразі у Дніпрі 4 таких дитячих простори. Цей центр, що знаходиться в цій лікарні, він допоможе дітям просто відчути себе більш легше і побути в затишку, побути з нашими спеціалістами, які допоможуть ним психологічно, в першу чергу, і виявити певні ризики для того, щоб допомогти їх сім'ям вийти з складних життєвих обставин. Дитячі точки «Спільно» – це дружній простір до дитини. Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій, у вирішенні соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування. Дітки, у свою чергу, проводять тут веселий час, відволікаються від війни та від своїх хвороб. Простори «Спільно» працюють по буднях. На відвідини можна попередньо записатися. Детальна інформація про графік роботи у соцмережах. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Мешканці Дніпропетровщини знов можуть отримати 6600 гривень від Організації Об'єднаних Націй. Агентство ООН у справах біженців відновило реєстрацію на отримання грошової допомоги для переселенців і постраждалих від війни. На неї можуть розраховувати люди, які раніше не отримували виплат від міжнародних організацій і мають дохід на одну людину менше, ніж 5400 гривень на місяць. Для подачі заявки необхідно звернутися в пункт збору даних. У Дніпрі він знаходиться на вулиці Старокозацька,
Ярославській, 38. Для заповнення форми при собі необхідно мати документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, номер банківської картки, папери, що підтверджують приналежність до категорії вразливості. У пункті збору даних мають бути присутні всі члени родини. Виключення – маломобільні громадяни. Для сімей, де є такі люди, допускається реєстрація без їхньої присутності за оригіналами документів і за умови надання меддовідки, що підтверджує їхній стан здоров'я. Пробігти дистанцію по телефону. В столиці пройде благодійний забіг на підтримку ЗСУ. Долучитися до доброї справи може кожен з будь-якої точки світу. Відстані на вибір – 5 та 10 кілометрів. Щоб стати учасником, треба зареєструватись. Після марафону кожен бігун отримає медаль і диплом. Вартість забігу – від 250 до 1150 гривень. На половину зібраної суми планують придбати пікап для 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Саме ці захисники звільняли Херсон і зараз нищать ворога під Бахмутом. Запис та всі умови пробігу за посиланням на ваших екранах. Благодійні старти 26 березня на майданчику Національного експоцентру у Києві. Поки ви бігаєте за нас, ми заставляємо окупанта тікати з нашої землі. Гармат! Вже рік ремонтує автівки і допомагає ЗСУ. Автомеханік Дейв зі Сполучених Штатів відновлює хамери і відправляє їх в Україну, аби допомогти нам здолати ворога. Американець захоплюється військовим транспортом з 11 років. Говорить, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, не міг залишитись осторонь. Уряд США надає Україні військову допомогу, він підтримує українців по-своєму. Дейв співпрацює з волонтерською організацією Help Heroes of Ukraine, яка допомагає відремонтованим позашляховикам дістатися фронту. Чоловік зізнається, це вперше в його житті, коли він своєю майстерністю може допомогти хлопцям-військовим на війні захищати свою країну. Це мої авто, які я завершив відновлювати, які готові їхати в Україну та воювати. Я за свободу. США відстоює свободу. Я за Україну. I stand with Ukraine. Slava Ukraini. Дякую. Актор Люк Еванс, зігравши головну роль у фільмі «Дракула. Невідома історія», записав відео на підтримку українців. У зверненні він зазначив, світ захоплюється українцями, які попри тяжкі випробування, що випали на їхню долю, показали всім, на що здатні сила та єдність. Актор висловив надію, що війна скоро закінчиться, побажав українцям здолати ворога та запевнив, цивілізований світ підтримуватиме Україну до перемоги. Ви – наші брати та сестри. І хоча я далеко, я хочу, щоб ви знали, що я підтримую всіх вас. Я так само, як і ви. Хочу, щоб ця жахлива і безглузда війна закінчилась. Ви не самі. Ми про вас не забули. Світ про вас не забув. Квести, арт-терапії, інтерактивні мандри – все це пропонує дніпрянам і гостям міста один із найсучасніших музеїв України. Це музей історії Дніпра. Попри війну, він продовжує працювати і має сучасні гаджети, що допомагають екскурсоводам подавати відвідувачам цікаву інформацію, яку легко запам'ятати. А ще, окрім класичних екскурсій, співробітники розробляють різноманітні квест-подорожі. Відвідувачів ділять на команди. Кожна отримує конверт із завданнями. Трійка лідерів отримує фірмові призи. Днями у Музеї історії Дніпра влаштували квест у пошуках дніпровських скарбів. Анонс усіх заходів на сайті музею та в соцмережах. Різноманітні квести у Музеї історії Дніпра – близько 10 саме квестів. Також є воркшопи, майстер-класи та театралізовані вистави. Це один із таких сучасних взагалі підходів до того, щоб люди сприймали інформацію більше як через свою призму емоцій та запам'ятовували. Наприклад, для дітей буде краще дізнатися історію нашого міста за допомогою майстер-класу там, по виготовленню лимонаду, або є майстер-клас по тому, як варити каву, і також дізнаються більше про наше місто.
не зачиняє двері і музей Вадима Сідури. Там можна дізнатися про творчий шлях всесвітньо відомого художника, скульптора, поета та прозаїка із Дніпра. За своє життя він створив більш ніж 500 скульптур і майже 1000 гравюр та малюнків. Музей знайомить відвідувачів з творчістю нашого земляка тричі на тиждень – у середу, четвер і п'ятницю. Екскурсії безкоштовні за попереднім записом. Максимальна чисельність групи – 20 людей. Оформити заявку можна у соцмережах або за телефоном 050-378-7141. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Бережіть себе. Побачимось.